Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Транспорт на карантині. Від сьогодні на Дніпропетровщині призупинено автобусні міжміські і міжобласні пасажирські перевезення. У лікарні Мечникова розгорнули центр для онлайн-консультацій сімейних лікарів та пацієнтів. У режим онлайн переводить богослужіння і Дніпровська єпархія Православної церкви України. Парк мрії. Дніпряни хочуть реконструкції парку Глоби. Про це та інше більш детально. В Україні лабораторно підтверджено 14 випадків коронавірусу, з них 2 летальні. За результатами дослідження вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я, позитивні результати у мешканців Чернівецької, Житомирської, Київської областей та в Києві. Досліджують не лише зразки людей, яким встановлено підозру, а й контактних осіб. Загалом перевірили понад 640 зразків. Більшість людей, які хворіють на новий коронавірус, переносять його як звичайний ГРВІ. Власне, ця хвороба і є ГРВІ, але викликана невідомим раніше збудником. Транспорт на карантині. За рішенням Кабміну від сьогодні призупинено залізничні, авіа та автобусні міжміські і міжобласні пасажирські перевезення. Обмеження стосуються і міських маршрутів. В автобусі дозволяється перевозити не більше 10 людей, а в трамваї або тролейбусі – не більше 20. Про реалії карантину – далі у сюжеті. На Дніпропетровщині 350 приміських та міжміських автобусів з 18 березня призупинили рух. Пані Ольга у розпачі. Завчасно купила квиток, щоб потрапити з донькою до лікарні у Кривому Розі. Приїхала на автовокзал, а маршрутку відмінено. Пообіцяли, просто, ну, якщо б вони не пообіцяли, хоча б, або сказали, що там раніше треба купити, або взагалі їх не буде, я б по-другому строїла свої плани, строїла лікування дитини, так як, ну, ми вже купили білети, я просто була впевнена, що я вернулася. Автобус на Павлоград чекали і Євген з подругою. Кажуть, дізналися про закриття маршрутів в останню мить від знайомих. Автобус відмінили, на вокзалі спрашували об електричках, їх теж відмінили. Зараз чекаємо Блаблакар. Другого способу добратися поки не знайшли. Пасажирам, які придбали квитки завчасно, можна не хвилюватися. Гроші повернуть у повному обсязі або ж обміняють квитки на інші дати. Всі квитки, які придбані були, в касах можна буде повернути через сервісні каси, бо зараз зачинено всі каси з 12:00. Через сервісні каси можна буде повернути після закінчення строку карантину. Громадський транспорт у Дніпрі працює без змін. Проте для запобігання поширенню коронавірусу водіям рекомендовано перевозити у салоні не більше 10 пасажирів. Проте самі кермувальники жаліються. Виконати цю вимогу нереально. Моє мнення – це нереально. Зараз багато з Дніпродзержинська людей, їм зараз добиратися додому. Ну, нет никакой возможности. На таксі это тоже как минимум 100 гривен в одну сторону. Это тоже, что за смысл на работу ехать? А работать надо. Через те, що карантин змусив містян сидіти вдома, автобуси, трамваї та тролейбуси курсують напівпорожніми. Ті ж, хто користуються громадським транспортом, кажуть, водії дотримуються правил карантину, вдягають маски та не підбирають на маршруті багато пасажирів. Я їхала в трамваї, з утра було трохи посвободніше, людей не було багато, потім стояла там на роботі, дуже довго чекала, йшов. Первый прошел, потом второй, когда подряд они ходили. Ну, не забито, нет, свободно. Карантинний режим для транспорту міста та області триватиме до 3 квітня. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль доручив головам облдержадміністрацій стежити, аби перевізники не наживалися на українцях. Під час засідання уряду він наголосив, громадяни, які повернулися до України, мають бути вивезені з авто та залізничних вокзалів. Нацполіція має забезпечити правопорядок. Головам облдержадміністрації спільно з Нацполіцією сьогодні і завтра, протягом цих 2 днів, коли ми фактично проводимо евакуацію громадян, які прибули на вокзали, забезпечити правопорядок і спокійне добирання ними додому. Лікарня Мечникова у Дніпрі на карантині. У закладі запроваджують низку обмежень. З 18 березня тимчасово скасовують планові операції. Призупинять роботу і деякі стаціонарні відділення, які надають планову медичну допомогу. Надання екстреної та невідкладної допомоги цілодобово.
Натомість у лікарні Мечникова розгорнули центр для онлайн-консультацій сімейних лікарів. Запевняють, з наступного тижня отримати консультацію телефоном зможуть усі мешканці області. Про роботу лікарні в умовах карантину – в наступному сюжеті. Лікарня імені Мечникова під час карантину змінює роботу. Планових госпіталізацій, операцій та консультацій тимчасово не буде. Натомість медики працюватимуть в режимі онлайн. Вже зараз у поліклініці розгорнули консультаційний центр. Там терапевти, пульмонологи та психотерапевти надаватимуть інформаційну підтримку своїм колегам з амбулаторій усієї області. Цей центр дасть можливість багатьом людям, які проживають в Дніпропетровській області, отримати щеплюючу інформацію в плане профилактики, лечения и наблюдения в период эпидемии коронавируса. На сегодняшний день 182 первичные амбулатории, они имеют возможность связаться по телемедицине. Основной телецентр телемедицины находится здесь. Семейный врач, будь в той или иной ситуации, он может проконсультироваться непосредственно специалистом высокого уровня. З наступного тижня в телефонному режимі планують консультувати і всіх мешканців регіону. Кожен день 4 спеціаліста во главі з заведуючої поліклініки будуть працювати в цьому центрі, поки днем. Уже з наступного понеділка ми говоримо із руководством департаменту, щоб це був круглосуточний графік. Наразі у Дніпропетровській області підозра на коронавірус у 7 людей. Усі вони у міській лікарні номер 21. Аналізи направили на дослідження до Києва. Зараз чекають на результати. Пацієнти тим часом майже одужали. Утім, результатів тестів медики мають дочекатися, аби розуміти, виписувати людей чи відправляти на обсервацію. Експрес-тести, що допоможуть швидко визначити хворобу, в області чекають з дня на день. Експрес-тести ми плануємо роздавати непосередньо на машини скорой помощи, то есть, в общем-то, туда, где, согласно эпиданамнеза, будет выезжать уже сформированная бригада. И мы на месте будем определять уже подозрение на коронавирус. Фахівці кажуть, окрім коронавірусу, цього року циркулюють два нові штами грипу, які викликають сильну пневмонію. Тому, кажуть, готові ділитися досвідом з колегами у районах і надавати інформаційну підтримку за допомогою телемедицини. У цілодобовому режимі, як і раніше, у лікарні імені Мечникова працюватиме екстрена та невідкладна допомога. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Важко в навчанні, легко в бою. На Дніпропетровщині медиків навчають злагоджено та безпечно виявляти хворих на коронавірус. Тренінги проходять в усіх центрах первинної меддопомоги. Сімейні лікарі разом із фельдшерами швидких відпрацьовують на практиці теоретичні знання. Тренінг вже провели в Покрові. До нього долучилися сімейні лікарі Нікополя, Марганця, Кривого Рогу та Томаківки. Карантин освіті не завада. Державне агентство розвитку молоді і громадянського суспільства опублікувало підбірку порталів для самоосвіти під час карантину. На них можна дивитись українські фільми, вивчити математику, пройти онлайн-курси та побачити віртуальні музеї. Через коронавірус заклади освіти на карантині. На Дніпропетровщині навчаються в онлайн-режимі понад 334 тисячі школярів. Закрито 856 шкіл. В режим онлайн переходять і богослужіння. Про це стало відомо під час брифінгу у Дніпровській єпархії Православної церкви України. Через карантин у храмах області запроваджують певні обмеження. Прихожан просять тримати дистанцію, сповідь буде не тет-а-тет, а загальна, причастя з використанням одноразового посуду. Священники радять вірянам не цілувати ікони, відвідувати храми впродовж тижня, а не скупчуватися на богослужінні суто в неділю. Храми будуть відкриті кожного дня, але церква завжди з розумінням відноситься до тих вимог, яких ставить перед суспільством, перед народом уряд і місцеве самоврядування. Це ті обмеження, які сьогодні введені в українському суспільстві. І ми запрошуємо людей і переконуємо в тому, щоб ми з повагою ставилися до цього. І в першу чергу це засоби особистої гігієни – це те, що сьогодні прописано медициною, і ми маємо цього дотримуватися.
Трупа Дніпропетровського театру опери та балету на обсервації. Творчий колектив припинив свої гастролі у Франції, де через карантин надзвичайний стан. Через можливу ймовірність контактування із хворими на коронавірус, регіональна комісія з питань техногенної екологічної безпеки прийняла рішення ізолювати театралів. Наразі вони перебувають у заміському пансіонаті. Всі почуваються добре. В них триразове харчування, з людьми працюють лікарі-інфекціоністи, психологи, поліція, Національна гвардія та рятувальники. Троє акторів з підвищеною температурою у 21-й міській лікарні. Їх лікують до встановлення остаточного діагнозу. В інфекційній лікарні знаходиться три пацієнта з підозрою на коронавірусну інфекцію, у яких є симптоми захворювання, підвищена температура. Знову ж таки, основним із симптомів захворювання коронавірусу є ті самі симптоми, що і для грипу або ОРВІ. І лише діагноз коронавірусної інфекції можна встановити на підставі лабораторного підтвердження. І на сьогоднішній день сказати, що у тих пацієнтів, які перебувають, підтверджено чи неможливо. Спокій та відповідальність – сьогодні це головне, кажуть лікарі. Самоізолюйтеся та дотримуйтеся елементарних правил особистої гігієни. На сьогодні у Дніпрі немає офіційно зареєстрованих випадків коронавірусу. Натомість люди продовжують хворіти на ГРВІ та грип, наголошують медики. Ці недуги також небезпечні для здоров'я. Яка ситуація з захворюваністю зараз та як ми можемо допомогти собі зміцнити імунітет – далі у сюжеті. Коронавірусу у Дніпрі немає, кажуть медики. Хоча щодня вони проводять медичне спостереження осіб, які повертаються з країн, де є спалах недуги. Зараз під наглядом понад 60 людей. Всі чекають на результати тестів з київської лабораторії. Однак фахівці наголошують, мешканцям слід пам'ятати, що ГРВІ та грип загрожують здоров'ю не менше за коронавірус, бо спричиняють тяжкі ускладнення, якщо не звернутися вчасно по допомогу. І до розвитку коронавірусної інфекції в цьому світі цього року люди хворіли, хворіють і будуть хворіти респіраторними інфекціями та грипом кожного року. І, на жаль, інколи матимуть такі ускладнення, як пневмонія. За минулу добу до медичних установ за допомогою звернулися 852 людини з ознаками ГРВІ та грипу. Пневмонія – одне з найбільш поширених ускладнень вірусної інфекції. Під час хвороби найбільше страждають легені, говорять медики. Тому пацієнтам призначають кисневу терапію, тобто проводять штучну вентиляцію легенів та проводять симптоматичне лікування. Допомагають відновити роботу дихальної та серцево-судинної систем. На щастя, кажуть у відділенні пульмонології обласної лікарні Мечникова, за останні тижні кількість пацієнтів пневмонією помітно зменшилася. На сьогоднішній день кількість пацієнтів, слава Богу, уменшилось. Та, якщо предыдущі кілька тижнів у нас десь 2/3 відділення були пацієнти з пневмоніями, то на сьогоднішній день це десь около 30%. У нас 30 коек, да, то есть в среднем у нас находилось 20-22 человека с пневмониями. На сегодняшний день это около 11 человек. Щоб убезпечити себе та допомогти організму протистояти інфекціям, важливо і збалансувати свій раціон, говорять фахівці. Людині потрібні якісні жири, білки, а також мікроелементи та вітаміни. Їхнє джерело – м'ясо, риба, печінка, нерафінована олія, морепродукти, горіхи. Зараз піст, кажуть експерти, і харчові обмеження позначаються на імунітеті. Тому раді зробити послаблення і вживати хоча б сир та яйця. З овочі віддавати перевагу слід буряку, моркві та картоплі. Окреме дякую організм скаже за вітамін С. Саме він надає клітинам енергію дістатися вірусу та нейтралізувати його. Та і шиповник можна позаварювати, та смородина. Навіть якщо вона заморожена, додайте творожок смородину і може бути істочник вітаміна С. Чорноплодна рябина – шикарна. Тобто, якщо літом запастись в заморозку рябину, буде теж дуже здорово. І зелень. Зараз можна вже шпінат, навіть той же укроп, зелений лук, который можно опять либо уже покупать, либо растить на подоконниках. Шикарний источник вітаміна С. Медики наголошують, уважність до свого здоров'я і оточуючих сьогодні головне. Тож самоізолюйтеся, дотримуйтеся питного режиму, частіше мийте руки та провітрюйте приміщення. А у разі нездужання одразу зателефонуйте сімейному лікарю. Альона Вєтрова, Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Добудують вже незабаром. Капітальний ремонт дороги Іванівка-Радісне на Петриківщині планують завершити до кінця травня. 18-кілометровий шлях між селами давно потребував оновлення. У 2019-му оновили 7 кілометрів дороги. Два тижні тому роботи стартували поблизу Радісного. Дорожники вже уклали понад 2 кілометри нижнього шару асфальтобетону та кілометр верхнього. На нову дорогу нанесуть розмітку, встановлять світловідбивачі, облаштують узбіччя. Подарок – це такого, наче, лучшого не буває. В цьому році ми зробимо більше 100 кілометрів обласних доріг. Це одна з цих ділянок – Іванівка-Радісне. І таких ділянок ми виокремили 7 головних, які ми зробимо обласним коштом. Операція «Нерест». Через аномально теплу зиму нерест на водоймах Дніпропетровщини розпочнеться раніше, ніж зазвичай. З 25 березня по 9 квітня забороняється промислове рибальство, підводне полювання, пересування на човнах та добування будматеріалів у місцях нересту риби. Вилов у цей період – порушення рибоохоронного законодавства. За дотриманням правил слідкуватиме водний патруль. Будуть на містах виїжджати і на поводі будуть. Човни виходять, а також будуть оперативно виїжджати на автомобілях. Практично буде задіяний всій склад, і поліції буде допомагати. Ми заключили спільні заходи з патрульною поліцією на сьогоднішній день, яка на воді, там, по-моєму, 35 поліцейських, які будуть задіяні в нас. Сам на сам не залишиться. У Дніпрі самотнім людям почали доставляти продуктові набори. В них крупи, макарони та хліб. В мерії кажуть, роблять це, щоб убезпечити від зараження коронавірусом найбільш вразливих перед інфекцією. Ця акція об'єднала волонтерів, громадських активістів та підприємців. Нині розробляють маршрути, щоб розвести посилки. Адресати – 12,5 тисяч хворих і самотніх пенсіонерів. Щоб не допустити штучного ажіотажу, супермаркет АТБ вводить обмеження на продаж товарів в одні руки, повідомили у прес-службі компанії. На їхню думку, ажіотаж створюють не стільки запасливі громадяни, скільки ті, хто спекулює на товарах першої необхідності. Відсьогодні вода, пиво і напої в пластикових пляшках не більше 12 одиниць в одні руки. Всі інші товари не більше 5 штук. Дніпровський розповсюджувач наркотиків. Поліція під час обшуку у будинку 30-річного чоловіка вилучила понад 100 грамів метамфетаміну та псевдоефедрину. Вони були розфасовані у сліп-пакети та паперові згортки. Знайшли правоохоронці і шишки канабісу. Наркотичні речовини направлені на експертизу. За збут наркотиків зловмиснику загрожує до 10 років тюрми. Підпалила суху траву, знищила 2 гектари. У селі Китайгород Циричанського району місцева мешканка прибирала на кладовище і вирішила підпалити сухе листя. Через вітер вогонь стрімко розповсюдився. Поліція склала на жінку адмінпротокол. Пожежу гасили вогнеборці чергового відділення 24-ї Державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС Дніпропетровській області. Новий фейк в умовах епідемії. У батьківських чатах поширилося повідомлення про те, що в умовах карантину діти мають сидіти вдома. Інакше батькам загрожують штраф або тюрма. В соцмережах розповсюджується й неправдива інформація від нібито департаментів охорони здоров'я населення різних областей України щодо створення спецслужб для обстеження населення, видачі медичних масок та тестів на коронавірус. Поліція каже, це нісенітниця. Такі повідомлення мають на меті поширення паніки. До таких чуток треба ставитися критично та повідомляти в департамент кіберполіції. Служба в посиленому режимі. Поліція Дніпропетровської області посилює роботу. В разі появи та росту інфікованого населення кількість патрулів збільшать. Поліція протидіятиме нелегальній торгівлі медпрепаратами та засобами індивідуального захисту. Нагадаємо, за порушення правил карантину передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. За порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційних захворювань фізичні та юридичні особи будуть нести кримінальну відповідальність за статтею 325 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років. Якщо такі дії спричинили загибель людей, тоді санкція перевищує від 3 до 5 років. В
Він заснований ще у 18 столітті та має історичне значення. Влітку тут проходять ярмарки та пікніки, а взимку з'являються ялинка і новорічні декорації. Все це про парк Глоби у середмісті Дніпра. Він давно став улюбленим місцем відпочинку тисяч городян, проте потребує докорінної реконструкції. Аби пришвидшити оновлення, небайдужі дніпряни створили петицію. Що з того виходить, деталі в моїх колег. Подпорна стіна, которая находится под углом градусов 30, сверху над ним дерево. Огромное, да. Вот как когда-нибудь уже, судя по трещинам, вот эта конструкция на кого-то упадет. Розбитий парковий міст, покинута будівля літнього театру, неприємний запах водойми. Це далеко не всі проблеми парку Глоби. Ними переймаються дніпряни Леонід та Володимир. Взялися рятувати ситуацію. Зареєстрували петицію. Прагнуть, аби місце відпочинку тисяч дніпрян реконструювали. Реконструкція, звісно, тут просто проситься із кожної щелі цього парку. Дуже багато років я водив сюди своїх дітей. Вот. Это всегда было центральное место, где очень любили собираться жители города. Сейчас это просто превратилось в какую-то такую действительно помойную яму. Очень жаль, что довели парк до такого состояния. Автори петиції до створення парку мрії пропонують долучитися всім жителям міста. Для початку зробити сайт і акумулювати на ньому всі пропозиції. Потім з кількості народиться якість. Хорошо би, щоб всім народам в місті этот парк скомпоновать, то есть сделать для начала сайт, скажем, с предложениями, где люди могли бы каждый для каждого участка парка зробити свою зону. На сьогодні петиція набрала за 300 голосів з 1000 необхідних для розгляду. У міськраді над реконструкцією парку Глоби думають. Створили навіть спеціальну робочу групу, яка генерує ідеї. Хоча деталі задумки не розголошують, проте обіцяють, це неодмінно буде парк мрії. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.